27 липня. Хто такий лінивець? Двері обертаються на своєму чопі, а лінивий на ліжку своїм. Прип'ять, 26 розділ, 14 вірш. Маріка не любила допомагати мамі. Якщо мама щось просила зробити, дівчинка відповідала: «Не хочу, не можу, я втомилася». Маму хвилювало те, що її донька постійно лінується. Мама вирішила поговорити з дівчинкою. «Маріко, я бачу, що в тебе формується дуже негарна якість – ліньки. Ти ж не хочеш, щоб тебе називали ледарем?» «А хто такий ледар?» – поцікавилася дівчинка. «Це людина, яка не бажає нічого робити», – пояснила мама. «А я знаю тварину, яку звуть лінивець», – згадала дівчинка. «Так, є така тварина, але ім'я лінивцю дали не тому, що він нічого не робить, а тому, що цей звір неймовірно повільний і полохливий. Тварина-лінивець все своє життя може просидіти на одному дереві», – сказала мама. «Це ж нудно постійно жити в тому самому місці», – примітила Марійка. «Щоб життя було цікавим, треба відганяти від себе ліньки. Людина повинна працювати, допомагати близьким, бути енергійною», – зробила висновок мама. Важливо, лінь не прикрашає людину. Господь бажає, щоб ми були активними та працьовитими.